Абсолютно. Тому що це допомагає розвивати навички програмування, конструювання, і це взагалі круто. Ні, ну може, ще три папа не ставив, ну. Бої готуються Бахмут, Авдіївка, Угледар. Ну, то маємо все. Угледар – центр, якщо центр садів. Я там вообще. Але от Аня – це Сергій. Ми тренери з робототехніки. Навчаємо дітей програмувати, конструювати роботів. Найулюбленіше наша справа, то, що нам більше подобається, то готувати дітей до міжнародних змагань. Отже, тут постійно вирали. Змагання Варо – це найкраща олімпіада за робототехніки. А я очікую від Баро грандіозного змагання, де ти можеш перевірити та покращити свої навички. А також класного шоу. Вірно, айсбу. Сім'я, правда? Так. На англійській мові family – це сім'я. Ти не знав, що family – сім'я? З якого міста вони приїхали? З Авдіївки. Ні, не з Авдіївки. Біля Авдіївки, тут звучав фільм. Угледар – це місто на сході України, де зараз точаться бої, де росіяни знищили всі будинки. Ви бачили, які руйнування були в цих, на тих вулицях? І люди всі евакуювалися. Чим ця сім'я була унікальна? Ну, унікальна – це щось має своє таке, правда? Не подібне на інших. Чим вони унікальні? Лего. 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 Вони конструювали? Лего. Так, роботи з Лего, вони конструювали різні рухомі такі об'єкти. І якщо це була їхня улюблена справа в рідному місті, вони цю справу продовжили і в іншому місті. Всі троє дітей, батьки теж відкрили гурток. Ви бачили, скільки дітей вони залучили до свого гуртка, вчили всіх інших дітей конструювати рухомі ці роботи, машини. І скажіть, в них все получалося? Ні, вони дружили. Так, були випадки, коли опускалися руки, не все виходило. Чи зупинилися хлопчики на цьому? Ні. Ні, в них не виходило. Вони думали, як зробити, як покращити свою техніку. І з тими своїми ідеями, роботами, куди вони поїхали? Варшаву. А що таке Варшава? Це Польща. Це місто. Це місто в Польщі, столиця Польщі, найголовніше місто в Польщі – Варшава. І що вони там робили в цій Варшаві? Там був чемпіонат Лего. Так, був конкурс.
З різних країн туди з'їжджалися талановиті діти, і вони показували свої роботи. І на закінчення фільму ви бачите, що вони прийняли участь в конкурсі. Отже, життя продовжується, незалежно, що війна в нашій країні, незалежно, що на сході бомблять, люди приїжджають на безпечні місця, в безпечні міста і продовжують удосконалювати свої знання. Не можна зупинятися. Треба працювати над собою, вивчати мови. Що вам сподобалося, що ви можете наслідувати, брати приклад цих хлопців, що вам не сподобалося, можливо. Наш Ігор приїхав із Херсонської області. Прошу, мені, от що ти скажеш? Мені сподобалось, що вони не опускали руку та й працювали далі. Так, от ти приїхав в Тернопіль. Ти відчуваєш, що ти в чужому колективі, тобі тут некомфортно чи комфортно в нашому класі? Правда? Ігорчик у нас дуже розумний хлопчик. Так, хто ще? Настуня, я хочу тебе послухати. Настя в нас Миколаївської області приїхала. Настуня, що ти скажеш? Це одна з відмінниць нашого класу. Мені найбільше сподобалося. Голосніше, сонечко. Так, тобі це сподобалося. Прошу, Елю. Мені сподобалося те, що коли мама і тато вчили дітей робити всякі хоробості і складати лего. Так, і в них це получалося, правда? Бачите, батьки є прикладом для дітей. У вас всіх теж хороші батьки. Ще, Мартуся, що тобі? Вставай. Що думаєш ти у нас також? Одна з кращих учениць. Давай. Я думаю, що мені сподобалося, як вони не опускали руки, а йшли далі, далі і не здавалися. Так. Діти, а якою мовою вони починали говорити, коли переїжджали із Угледарів? Ви замітили? Так. Якою? Англійською. Російською, так? Приїхали в інше місто, хлопчики одягнули футболки з українською символікою. Ви замітили це? Так. Так. А потім якою мовою вони спілкували? Українською. Отже, бачите, як через деякий час люди не тільки конструюють, розвиваються технічно, а вони ще і вчать мову своєї країни. Так, ще хто хоче сказати? Мені сподобалося, як вони поїхали в Польщу і виступили. Так, як вони були найкращі у цьому гуртку, правда? Добре. Артемчику, а що ти скажеш? Ти до нас приїхав з Харкова. Мені подобалось, як вони пускали робота. А як ви думаєте, а як же ці всі конструкції пересуваються. Що для цього бракує? Електрик. Моторчик. Молодець. І ще що? Пульт. Правильно, на дистанційному управлінні вони працюють. Добре. Дітки. Діти, в нас перемога буде. Росіянами. Ви вірите в це? Так. Чи хтось не вірить? Всі вірять. І нашій державі потрібно відбудовуватися. Артем поїде у свій Харків. І оці знання, що ти в нас одержиш, ти будеш удосконалювати в Харкові. І наша держава буде потребувати нових архітекторів, будинки вибудовувати різні, нові технології будуть відкриватися, але це все будете робити ви. А починаються великі досягнення, великі якісь ідеї з маленьких ідей. Зараз ви створюєте маленькі конструкції, маленькі якісь прилади. А виростете, ви одержите більше знань, удосконалитесь. І ви маєте прославити нашу Україну на весь світ. Ми є незламні, ми не поборені, нас ніхто не поборе. І вам треба змалку уже старатися,
втілювати свої мрії. А щоб мрія збулася, що треба робити для цього? Вчитися. І різні предмети вивчати. Чи потрібно тільки українську мову і математику? Ні. Ні. Я сьогодні зранку трохи складала лего. Коли була тривога, так? Добре, молодці. Бачите, які у нас талановиті діти? Мені просто Миколай приніс лего, і я складала. Після канікул ми ще якийсь фільм будемо дивитися? Так. Чудово. І ще одне запитання. Якби раптом, от уявімо собі, ну вже Миколай не прийде, але раптом би була така нагода поспілкуватися з героями цього фільму, ну, через телевізор, ну, не знаю, чи вони приїдуть, дистанційно. Ви би хотіли з ними поговорити про року? Добре, я вам всім дякую, я дякую вчительці. Після канікул ми з вами обов'язково зустрінемося і поговоримо про інші фільми. Добре? Добре. Гарних вам канікул. Дякуємо. Дякуємо, що ви до нас прийшли. Дякуємо, що ви нам показуєте такі повчальні фільми. Дітки, правда вони повчальні? Так. Крім вас, вам ніхто не допоможе. Друзі трішки допоможуть. Вони можуть підказати вам рішення. Але йти по житті маєте ви.